Добрий вечір, друзі. Це програма «Під абажуром». У студії автори ведучі Наталія Поляниця. І я вітаю телеглядачів і радіослухачів. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви про те, що гопак є національним видом спорту? Хтось зараз мені скаже: Наталка, ти щось плутаєш, гопак – це український народний танець. Все вірно, гопак – це український народний танець. Але разом з тим, це спорт, це українське бойове мистецтво. Ми сьогодні у студії «Під абажуром» будемо говорити про це більше. І взагалі в Хмельницькому існує школа бойового гопаку. І сьогодні у мене у студії тренер цієї школи. Ця школа має назву «Хмельницька міська школа» імені Богдана Хмельницького. Сьогодні у студії тренер Олег Гаделевич. Я вас знайомлю. Олег Гаделевич, заступник голови Хмельницької обласної федерації бойового гопака, тренер школи бойового гопака імені Богдана Хмельницького, куратор Одеського та Чернівецького осередку бойового гопака. Народився 24 листопада 1983 року у місті Хмельницькому. Освіта вища. Закінчив 2003 рік Хмельницький політехнічний коледж, спеціальність обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях. 2006 рік – Хмельницький національний університет, спеціальність технологія машинобудування. 2011 рік – відкритий Міжнародний університет розвитку людини «Україна», спеціальність фізичне виховання і спорт. З 2005 року – тренер бойового гопака, багаторазовий чемпіон України. Виховав більше 20 чемпіонів України з бойового гопака та двох з вільного козацького бою. Підготував 4 тренерів, які зараз викладають в Хмельницькому та Вінниці. Одружений, має сина. Добрий вечір, Олеж. Добрий вечір. Рада бачити вас у студії «Під абажуром». Дякую, навзаєм. Скажіть, будь ласка, от з самого початку, там, ще до того, от коли ви навіть і в думках не мали про те, що колись будете тренером з бойового гопаку, ще до того, коли ви навіть і не мислили про те, що будете займатися з дітьми, так? Ви дивилися так само, як і ми, і більшість із нас, от той танець гопак. Так. З тими каркаломними трюками, та? Цей шпагат в повітрі, та? Ці оберти, шаблі і так далі. Які у вас тоді були враження? От що ви відчували, от як глядач, який бачить цей український народний танець на сцені? Ну, враження були неймовірні. Я коли дивився телевізор, так. Я був маленький ще з братом, і ми намагалися повторити ці от рухи, ці от стрибки, ці розніжки, там колесо і інші повзунці, бо воно реально виглядало як не танець, а ніби бій з уявним суперником таким от. От. Тобто те зацікавлення вже тоді десь народжувалося, якась зернинка тоді вже впала, та? Так? А ви знаєте, я пригадую от свої також юнацькі роки, і тоді, коли ще в школі навчалась, тоді дуже популярні були східні мистецтва, єдиноборство, це там і карате, і кідо, хеквандо, от що на той період, карате це взагалі, та, ви ж пам'ятаєте, і фільми, та? І я собі так думаю, що вже теж в такому віці ви також чимось займалися. Так, я з дитинства займався карате, трошки пізніше, трошки підріс, займався ще капоейрою, але мене завжди цікавило, чи є в нас в українців щось своє, бо відчувалося, що це не моє. І одного разу я побачив рекламний ролик по телебаченню, там була презентація бойового ГПК, мене це дуже зацікавило, я почав шукати. В тролейбусі побачив оголошення невеличке, що проводиться набір. Вже в нас набір. Тут, в Хмельницькому, так? Так, так. Угу. Набір бойового ГПК. Це була гуманітарно-педагогічна академія, і я прийшов туди записатися. Дивіться, от здавалось би, та, воно, наскільки я пам'ятаю, десь ансамбль Вірського, тоді от, вони буквально вже в 37-й рік, я читала певну історію, вони тоді вже керівник ансамблю почав відроджувати оце мистецтво гопака, але тим не менш якось от історія України, вона десь там замовчувалась, хлібороби, колгоспники і так далі, та, начебто цього не існує, от нашого якогось бойового мистецтва, а існує танці, пісні, та, оце все, будь ласка, вам, от українці, це ж ви от такі. От. Але тим не менш,
як це буває і в принципі в будь-якому напрямку, та знайшлась людина, яка відчула в собі оті лідерські якості, яка захотіла це відродити, тобто це не з нуля ніби як починалось, та, а відродити оті традиції козацькі, саме бойового мистецтва, саме нашого, як ви сказали, українського. Та. Ця людина Володимир Пілат. Так, та? Володимир Степанович Пілат. Ви розкажіть про це більше, тому що це, по суті, не так давно сталося, це 85-87 рік, де вже отак фундаментально почалося, так? Так, ну, українцям завжди навіювали, що ми нація хліборобів, гречкосіїв, але що ми не є воїнами. Хоча в нас є, ну, прадавня бойова культура, в нас великий досвід захисту своєї землі, своєї держави. І Володимир Степанович цим задумувався і почав шукати інформацію про нашу бойову культуру. Багато знань йому дав його дідусь, який в свій час був особистим охоронцем австрійського короля, короля, да? Так, Франца Йосипа. От, він йому показував рухи, рухи боротьби, які, ну, коли Володимир Степанович ще був зовсім дитиною. Далі Володимир Степанович, ну, займався, як і більшість його однолітків, східними бойовими мистецтвами, боротьбою. От, і вже він до того вже мав достатньо такий високий сан, та? Так. Сенсей? Так, сенсей, так. Він мав великий досвід в бойових мистецтвах і, ну, власне, він почав шукати інформацію, шукав і дивився на танці, українські народні, такі як метелиця, гупак і інші. От. І бачив в тому різні бойові рухи. А цікаво, от коли він спілкувався з керівниками ансамблів, та, як вони це сприймали? І взагалі, от як сприймали в оці, власне, карколомні трюки керівники ансамблів? Дійсно, як якийсь хореографічний трюк, ну, скоріше, акробатичний, та, чи як вид бойового мистецтва? Ну, він коли приходив до хореографів і питав за ті чи інші рухи, і казав, що це є бойові рухи, на нього дивилися як на дивака, як, ну, так? Як на дивакувату людину. Йому показували ці рухи, він говорив, якщо там довернути носочок, там положення стопи, це є реальний там удар, там копняк ногою, рукою, чи там зі стрибкової техніки елемент, він є, має практичне застосування. На нього дивилися, ну, там дехто навіть сміявся з того, от. Але в 85-му році була створена експериментальна школа у Львові, так, у Львові, де Володимир Степанович ці знання, які, ну, він накопичив, почав впроваджувати в життя. От. І ця школа існувала експериментальна, вчитель бачив, що вона є доволі техніка сильною. От, він їх ставив спрингувати з людьми з інших стилів, і практика показала, що саме бойовий гупак, він є повноцінним бойовим мистецтвом і може конкурувати з іншими стилями. А це програма «Під абажуром». У мене сьогодні Олег Гаделевич, тренер з бойового гопаку у студії. І ми, власне, говоримо і про традиції бойового гопака, про розвиток і продовжуємо розмову. Ми говорили про те, як взагалі відродилося це бойове мистецтво в Україні, а як воно з'явилося у Хмельницькому, хто був тим першим, який зібрав навколо себе однодумців, і вже на сьогодні ми маємо, не знаю, років, напевно, 17 існування школи цієї саме у Хмельницькому. В Хмельницькому розвиток почався з Івана Олексійовича Куця. Він є моїм тренером, моїм вчителем, наставником, і в 2002 році він почав бойовий гопак тренувати в гуманітарно-педагогічній академії. І згодом це вже переросло в Хмельницьку обласну федерацію бойового гопака. А скажіть мені, Олеже, от існує ж якісь постулати, та, певний кодекс бойового гопаку, тому що це дійсно є мистецтво, та це дійсно є ну, саме те, що направлено не тільки на розвиток, я маю на увазі фізичний, та, а й духовний, розумовий. От який от той кодекс того бойового гопаку? Ну, в нас є написаний кодекс лицарської честі, так само є настанови гупаківцям. Це є ті правила, ті норми, за якими ми живемо, намагаємося жити. Які саме? От, бути послідовним, бути відповідальним, бути чесним, поважати старших, захищати свою землю, от, боронити своє. І розвиватися Розвиватись, духовно, так, духовно, фізично, так.
Мені цікаво, взагалі, от школу бойового паку, да, вибирати усіх, хто хоче. Чи є якийсь певний відбір? Ви дивитеся на тих дітей, на дорослих, бо ж дорослі також займаються, так? Так. Як? Ну, до нас приходять ну, діти і дорослі. Власне, є пробні тренування, де дитина займається. Ми дивимося, як вона займається, і кажемо, чи може вона займатися, чи ні. Угу. Тобто ви дивитеся все ж таки спочатку по якихось фізичних даних, так? Власне, в нас є 4 напрямки розвитку бойового ПК. Це оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Оздоровчим напрямком може займатися будь-хто, навіть діти, з які мають певні фізичні обмеження. Будуємо тренування так, щоб дитині було комфортно і вона здобувала здоров'я. Який елемент особисто ви виконуєте такий найважчий? Щупак і закрут. Щупак – це удар одночасно двома ногами і двома руками. Підстрибуючи, так? Так, підстрибуючи. Угу. От. І закрут – це стрибок і в повітрі удар ногою з розворотом на 360 градусів. От ми зараз говоримо про бойове мистецтво ГПАК. І якщо брати якусь певну аналогію з тими самими східними єдиноборствами, та, там є певні ступені майстерності. Так. Та? Напевно, таке саме є і в бойового паку. Так, є. Розкажіть. В бойовому паку існує 7 рівнів майстерності. Жовтяк – це найнижчий рівень, але це є база. Жовтяк, тобто ще жовтий ще. Жовтяк, далі сокіл, далі яструб, далі джура, козак, характерник і волх. Волх – це найвищий рівень майстерності. От, у нас в Україні зараз є з таким рівнем майстерності? Володимир Степанович Пилат – засновник стилю. Він єдиний? Так, ну поки до того рівня ще ніхто, крім нього, ще не дивився. А ви на якому рівні? Я на 3-му рівні. Це вважається? Яструб. Яструб, так. Але я коли теж готувалася до передачі, та навіть так подивилася мені, ну це випадково потрапили такі картинки, там навіть є певна зачіска, от у кожного цього ступеня є певна зачіска, це теж дуже цікаво. От, ну, поки той оселедець з'явиться, це вже не так швидко. Так, ви бачили, на першому рівні майстерності пишна шевелюра, і вже на останніх рівнях майстерності вже такий чуб за вухом. Це дуже цікаво. Так, є така градація. От вчитель, ну, якби віднайшов в архівах ці козацькі зачіски і от їх запровадив в школі бойового. Залежно від ступеня твоєї рівня майстерності, так? Так. Залежно від... І скажіть, будь ласка, цього наслідують наші хлопці, які приходять? Так, ну, ми намагаємося, ну, немає такої жорсткої градації. Але ж це дитина, вона скаже, не хочу таку зачіску, я хочу таку зачіску. Ну, це по бажанню, ми нікого не змушуємо. От якщо людина є, потреба вона відчуває, вона може постригтись під той рівень майстерності, якого вона досягнула, так? І вже йти з тою зачіскою з гордістю, показувати, я там досягнув того рівня майстерності. Так само, як кожен вид мистецтва, він також має якусь певну свою форму спортивну, в буквальному смислі цього слова. То? Що, власне, в бойовому ГПАКу важливо знати, от коли вже людина виходить на змагання, в чому вона має бути вдягнута? Ну, і на тренуваннях, і на змаганнях у нас форма одягу козацька. Це шаровари, пояс. І на тренуваннях також? Так, вишиванка або футболка там з логотипом. І на тренуваннях вишиванка також? На тренуваннях може бути футболка, бо вишиванки, так, вони дорогі. Ми їх вдягаємо на свято, на показові виступи, на змагання. А для тренувань підходить там, звичайно, футболка може бути з логотипом осередку, чи федерації, чи там з якоюсь національною символікою. Ми дивимося програму і слухаємо під абажуром. Олег Делевич, він тренер з бойового паку у мене сьогодні у студії. Дивіться, козацької січі вважається історично, що він виник, аби між собою козаки позмагалися, хто спритніший, хто сильніший. Так. Кожен показував якісь трюки, якісь були двобої, битви на шаблях. Так. Тобто все це було, так? Так. Зараз це все збережено так само? Так, збережено. До речі,
речі, якщо подивитись в глибину історії, то Боплан, який будував фортецю Кодак, він писав про побут козаків, побут українського народу, і він в одній з своїх монографій писав, що козаки на Січі постійно танцюють, постійно вправляються от саме в танцях. Та? Танець – це була як частина фізичної підготовки. Дійшла до наших часів, і в бойовому мистецтві ми так само використовуємо елементи з танців. Воїни, що за волю до зброї беруться, одного бога бояться, козаками звуться, місце вкування їхнього руху став священний острів, обвити могучих Дніпро повних боротів гост. Як і зброя воїнів славетних, що стала на чолі в основі подвигів та смерти, стискаючи руки для гостей, бойової сталі відбивали стіли, кулі відбивали. На бойову хапак вказує правильний шлях, наші списи на варті, шаблі посвячені в боях, різня і ніч скрізь. Холод і спеку чи на своїй землі, чи може десь далеко, вірні традиціям, собі чужого не шукає. Ми пам'ятаємо, рабів до раю не пускають. Наше тренування починається з обрядів, обряд молитви, далі ми співаємо якусь козацьку пісню. Кожного разу? Так, кожного разу. На початку тренування і в кінці тренування. До речі, проводились дослідження і замірювалися рівень пульсу, рівень дихання людини. От, і під час виконання пісні було досліджено, що рівень пульсу і дихання збільшується в такому режимі, ніби ти пробігаєш певну дистанцію. Тобто це вже є як частина розминки, грубо кажучи. Енергії якоїсь теж, так, заряд якийсь. Так, і збільшується біополе навіть до 30 разів. Молитва, пісня далі? Так. Молитва, пісня, далі йде сама розминка. Прорух, він може бути рухливий, може бути на місці. От, і далі ми вивчаємо елементи бойового ПК, можуть бути тренування з традиційною козацькою зброєю, такою як шаблі, довбні, там, палиці, ціпи, так, які ми використовуємо на показових виступах. Дітям, напевно, це дуже цікаво, особливо так. Хлопцям. Та? Якщо знову ж таки ми будемо говорити про той розвиток, отже, ця сучасна інтерпретація того гопаку вже є входження в гопак дівчат. Раніше такого не було. Так. Та? Тоді були козаки, вони тільки чоловіки, вони між собою. Але вже от коли ансамбль Вірського, тоді вже почалось входження дівчат. І так само там були певні змагання під час виконання гопаку. Так само оберти там певні, та ще інші елементи. От, дівчата ходять чи не ходять? Дівчата ходять, але бойовими мистецтвами жінки чомусь менше цікавляться, ніж чоловіки. Тому їх вони є, але їх є небагато. Напевно, це природньо, так? Так склалося. Якщо подивитися секції інших єдиноборств, то так само, переважна більшість – це хлопці і чоловіки. Знаю про те, що, власне, заняття у школі бойового хапака не обмежується тільки цим відвідуванням спортивного залу. Так. От, ви багато з дітьми займаєтеся і поза межами школи. Так. З чим саме? Перш за все, ми поставили перед собою за мету гармонійний розвиток особистості, щоб дитина розвивалася не тільки в спорті, щоб вона ще розвивалася в інших сферах. От. І один із напрямків – це походи, мандрівки різноманітні, подорожі Подільським краєм, в нас є що показати. Походи в гори – це для більш старших і більш досвідчених козаків, які вже займаються не перший рік і які можуть переносити більші навантаження. Це таке йде злиття з твоєю рідною землею, так, з природою, так, та? Так. Та от відчуття отої духовності, так. Та? Саме, що ти є українець, так. І це твоя природа, і це твоя земля, так. І це твої випробування. І ще, крім того, ми буваємо
походимо місцями козацької слави, розповідаємо, про що були там, от на цьому місці були такі-то битви, коли козаки там перемагали, щоб діти бачили це, ну, якби вживо, вони бачили красу нашої землі і надихалися тою енергією тих місця козаків. Місця сили. Так, місця сили. Так? Так, щоб вони, ну, так. Отримали ще цю енергію, щоб далі несли її в життя. А скажіть, будь ласка, чи, ну, чи є у вас родина, та? І чи, якщо є, то чи не ревнують вас ваша сім'я, ваші близькі до того, що ви так багато часу приділяєте дітям? Так, в мене є родина, є дружина і син. Дружина не ревнує, то вона займається так само бойовим гопаком. Вона, до речі, займається бойовим гопаком? Ми з нею познайомились на тренування в гуманітарно-педагогічній академії. От, ну, зав'язали стосунки, і ми вже 11 років вже разом. От так. То вже. Син так само займається. А коли стосунки з'ясовуєте в себе в побуті, ви поводитеся так, як запорізькі козаки, чи ні? Ну, ми не б'ємося. Таких конфліктів навіть і не пригадаю за цей час, що ми разом. Але це, ну, дивовижна дійсно історія, тому що і чоловік, і жінка займаються бойовим гопаком, і дитина, хлопчик так. Також росте у тому всьому, він бачить це все. Скажіть, будь ласка, як зараз розвивається бойовий гопак взагалі в Україні? Наскільки підтримує держава цей напрямок? Та? Що ви от відчуваєте? Наскільки зацікавлено? Тому що визначити бойовий гопак національним видом спорту – ну, і закон прийнятий, і все, цього ще недостатньо. Ну так, якщо порівняти з тим, що я починав займатися, це 2003-2004 рік, я бачив ті змагання, видно, що рівень щороку все вищий, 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 і кількість людей, які приймають участь в цих змаганнях, їх все більше, більше і більше. Тобто зацікавленість суспільства є у тому? Так, так, і щороку воно зростає. Якщо звернути увагу, там 2004-2005 рік, де всеукраїнські змагання приймали там 80-90 людей, брали участь, то і теперішній рік, от минулого року, брали участь 450 змагунів на чемпіонаті України. Я думаю, що от та хвиля від 2014 року, мені здається, що достатньо потужно підняла цей вид бойового мистецтва нашу українську на інший рівень. Збільшилась кількість людей, які цікавляться рідним бойовим мистецтвом, цікавляться культурою нашого народу. Так само є підтримка управління молоді і спорту, підтримка держави. Да? В 2017 році прийняли закон про те, що бойовий гопак визнано національним видом спорту. Ми якби довго до цього йшли, і приємно, що держава помітила і є і вже зафіксувала законодавчо, що це дійсно є такий, це вже дає дійсно значно більше можливостей для розвитку цього виду спорту. А є шанси, я знаю, що засновник Володимир Пілат, він мріє про це, і так само, напевно, і ви усі. Є, чи є шанси, що цей вид спорту стане олімпійським? Так. Ну, я думаю, що шанси завжди є. Так, шанси завжди є. І вірити завжди потрібно, і надії. І крім України, осередки бойового ГПК є так само в інших країнах. Так? Це Польща, саме в Варшаві, в Чикаго в Америці є осередок бойового ГПК, в Португалії є осередок бойового ГПК. Це завдяки нашим іммігрантам чи ні? Як так, вигадаєте? Так. Завдяки нашим іммігрантам, люди, які займалися вчителя в 80-х роках, там, на початку 90-х, ну, вони іммігрували і там створили свої секції. Так, створили секції, і зараз якби бойовий гопак розвивається фактично по всьому світу. А давайте таку подумаємо, помріємо. От ми згадували про те, що колись радянські діти дуже от кинулися в ці східні бойові мистецтва. Та чи є такий шанс, що колись східні діти, чоловіки зацікавляться саме, ну, я маю на увазі Японія, Китай, зацікавляться і почнуть навіть вивчати бойовий гопак український? Ну, я думаю, що це ймовірно, і це є. От, якщо згадати показовий виступ, який був, здається, у 2002 році, це в Кореї, це фестиваль бойових мистецтв, і там презентували так само бойовий гопак. От, то підходили люди, які займаються східними стилями, попросили, щоб їх навчили низової техніки з бойового гопака. Повзунці, ну, от саме низова техніка. Їх дуже-дуже цікавило. Да? Так, так. Вони просили показати, і наші козаки їм показали, і навіть дечого навчили. Презентували книжку з бойового гопака. Про що мріє Олег Гаделевич? Ну, я мрію, щоб війна закінчилась нашою перемогою, от, і щоб бойовий гопак
був поширений по всьому світу. І це був олімпійським видом спорту. Ой, супер, така от мрія така, слухайте. Висока мрія. Ну, будемо до неї йти, правда? Будемо йти, так. Я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Дійсно, дуже хочеться, щоб якомога більше дітей, враховуючи те, що це не тільки фізичний розвиток, так. Це і духовний, це і розумовий розвиток. І взагалі різні абсолютно знання ви даєте на своїх і змаганнях, і зібраннях, і тренуваннях. Та і те, що ви розповідали, що ви і відвідуєте разом з дітьми, ходите по місцях сили, вивчаєте природу. Це настільки дійсно сприяє гармонійному розвитку. Отої майбутньої нації, що от, власне, за це я вам дуже хочу подякувати, і нехай дійсно розвивається, важливу справу робити. Дякую. Це була програма «Під абажуром». У мене в гостях був тренер з бойового ГПК Олег Гаделевич, а я Наталка Паляниця, на цьому з вами прощаюсь, обов'язково почуємось, побачимось.